5 років по трагедії. Краматорськ відзначає роковину обстрілу російськими військами. У столиці готуються прийняти півсотні українців, яких евакуюють із Уханя. І непередбачений Оскар. Головна світова кінопремія здивувала всіх, навіть експертів. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Отже, у Краматорську сьогодні день жалоби. 10 лютого 2015 року бойовики обстріляли місцевий аеродром та житлові квартали міста, випустивши понад 30 ракет із реактивних систем залпового вогню «Смерч». Ракети були оснащені касетними боєприпасами, забороненими міжнародними конвенціями. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ встановила, що вогонь вели з боку окупованої Горлівки. Унаслідок обстрілу загинули 17 людей, 7 з них військові. Поранено було 64 людини, 35 військовослужбовців та 29 цивільних, серед яких 5 діти. Краматорськ пам'ятає і пам'ятатиме. 5 років тому житлові квартали мирного міста опинилися під ворожим обстрілом з реактивних великокаліберних систем. Пам'ятник жертвам російської агресії. Макет смертоносної ракети «Смерч». Страшна зброя була нашпигована касетними боєприпасами, які заборонені Женевською конвенцією. Бачу свічка, бачу небо. Назване прізвище, є конкретне прізвище, що це найманці, посіпаки російських військ. І самі зброя, яка була, нанесла ці враження нам, нашому місцю, це була не наша ж зброя, завезена з Росії. Краматорськ обстріляли двічі з інтервалом у півгодини. Камери відеоспостереження та місцеві мешканці зафільмували, як усе було. Стріляли з окупованої території. Найманці, ймовірно, цілили в штаб АТО, у бік міського летовища. Втім, така зброя б'є на далеку відстань і не має точної дії. Ракети полетіли й далі, вибухали фактично в центрі міста, посеред вулиць та житлових кварталів. Пан отець Василь був очевидцем тих подій. Військовий капелан допомагав евакуйовувати поранених. Ми просто їздили і шукали тих, хто лежали, десь підбирали їх, і цей найбільше вражало, безперечно, деколи байдужість місцевих людей, які проходили мимо, знімали на телефон, але коли людина корчилася від болю, ніхто не підходив, не допомагав. Це мене найбільше вражало, це відчуття мої незрозумілості, скільки мало ще загинути людей, щоб в людях появилася людяність. Головна військова прокуратура за фактом артилерійського обстрілу Краматорська відкрила кримінальне провадження за статтею «Терористичний акт». Тоді загинули 17 людей, з них 7 військових, поранені 64 людини, серед яких 5 дітей. Заряджай! Вогонь! Заряджай! Вогонь! З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». І за 5 років війна на Сході триває. Селище Оріхове на Луганському напрямі знову під ворожим вогнем. Сьогодні після 7 ранку окупанти поновили гранатометні обстріли опорних пунктів армійців у цьому районі. Напередодні наші позиції під Оріховим проросійські бойовики накрили потужним вогнем. Били зі ствольної артилерії калібру 152 та 122 міліметри, 120-х та 82-х мінометів, гранатометів різних систем, кулеметів та іншої стрілецької зброї. Загалом за добу 9 ворожих атак. Одного українського захисника поранено. Тепер до інших новин. У Києві готуються зустріти літаки з українцями, яких евакуюють із міста Ухань. Наразі визначають місце, де їх помістять на 2-тижневий карантин. Відомо, що це буде один із санаторно-курортних закладів поблизу столиці. 51 особа, серед них і дитина, вже погодилися на евакуацію та карантин. Тим, хто не захоче пройти медичні заходи, відмовлять в евакуації. Так повідомило Міністерство охорони здоров'я. Кількість пасажирів може змінюватися, адже попередньо відомо про ще 200 громадян, які перебувають у провінції Хубей КНР. Серед них не виявлено людей з симптомами коронавірусу, однак до всіх застосують обмежувальні заходи. Екіпаж чартерного літака буде вдягнений у спеціальні костюми, на борту працюватимуть медики. Повертається і куди?
Якщо комусь на борту літака буде становитися погано або будуть проявлятися симптоми цього захворювання, для нього є спеціальний алгоритм, тобто по відсадці його і що робити з ним далі. Ми розраховуємо на те, що такі особи, вони будуть проходити двократний температурний скринінг перед посадкою, і це буде відповідальність влади Китаю. Після того в них буде ще додатковий температурний скринінг перед приїздом сюди. І, як відомо, на тепер двоє українців заразилися коронавірусом на круїзному лайнері «Diamond Princess». Це чоловік та жінка, члени екіпажу. Їх ушпиталили в Японії. На кораблі перебувають ще 25 українців. Черговий рекордний день за кількістю смертей від коронавірусу. У неділю з життя пішли 97 інфікованих людей. Загалом, за весь час після спалаху хвороби у світі від неї померли 910 людей і лише двоє пацієнтів за межами материкового Китаю. Істотно зросла і кількість одужань. На цей час тих, хто переміг інфекцію, 3344. Тему продовжить Олена Абрамович. На круїзному лайнері «Diamond Princess» виявили ще 66 хворих на коронавірус. Таку статистику прес-служба корабля оприлюднила в понеділок. Тож загальна кількість інфікованих на борту судна, що зупинилось на карантин у Японії, сягнула понад 130 осіб. Загалом на кораблі понад 3,5 тисячі осіб, майже третина – персонал. Пасажирам радять не контактувати одне з одним, лише зрідка виходити на палубу. Трохи бачимось у каюті. Я багато часу розмовляю телефоном з родичами та друзями. Ще ми читаємо і дивимось фільми. Діти проводять час у соцмережах та іграх. А ще дочка отримує завдання від учителів електронною поштою. Перетворився відпочинок на карантини для туристів на гірськолижному курорті у французьких Альпах. Там кількість інфікованих коронавірусом зросла до 11. Школи в сусідніх селах скасували навчання. 11 Усі в стабільному стані, за винятком 80-річного туриста з Китаю, який перебуває у відділі інтенсивної терапії вже днів 15. Окрім цього літнього туриста, стан решти пацієнтів не викликає занепокоєння. Виписують пацієнтів із лікарень в Китаї. Там сьогодні перший робочий день після канікул, які через коронавірус були довшими. У багатьох містах офіси відкрили далеко не всі компанії. Досі не працюють школи та дитсадки. Утім, пік епідемії ще попереду, вважають медики. Станом на опівніч 9 лютого в провінціях та в місті було зареєстровано 35 982 випадки захворювання. Серед них 6484 важкі. Сукупна кількість видужалих і виписаних становить 3281. Летальних випадків – 908. Вакцини проти захворювання тамтешні медики досі не винайшли. Влада Китаю виділила на боротьбу із хворобою 10 мільярдів доларів. Зголосилися допомогти і в Євросоюзі. Китай повідомив, що їм необхідні засоби особистої гігієни, зокрема рукавички, захисні маски та захисні халати. І ми зараз визначаємо, що із цього можуть запропонувати країни-члени Європейського Союзу. Ми організуємо таку допомогу. Серед громадян ЄС хворих не так і багато. У Франції, Німеччині, Іспанії їх всюди до десятка. Проте бізнес-середовище коронавірус таки зачепив. Компанії одна за одною відмовляються брати участь у виставках та форумах. Як, наприклад, у світовому мобільному конгресі, що запланований у Барселоні на кінець лютого. Скасовуються і спортивні змагання, серед яких етап Кубка світу з гірськолижного спорту. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Тепер до українських проблем. У райцентрі Апостолове, це на Дніпропетровщині, закрили дитячі садки та школи через отруєну воду. У водосховищі неподалік від Дніпровського водозабору поряд із селом Грушівка виявили значну дозу пестицидів. Рівень небезпечних речовин удвічі перевищує норму. Жителям Апостолового рекомендовано обмежити вживання води з водогону, а причини забруднення вже з'ясовують правоохоронці. Загибель дітей на Запоріжжі. Двоє хлопчиків і дівчинка 5 років провалилися під кригу на сільському ставку буквально за кілька метрів від батьківської хати. Усі обставини трагедії дізнавався Сергій Бордюжа. Село Долинське за кілька кілометрів від Запоріжжя знане своїми ставками. Їх тут кілька і всі майже в центрі села. Тож чимало будинків стоїть на березі водойм, як і ось цей, де сталася трагедія. Напередодні ввечері 5-річні двійнята Семен і Яна та їхній сусід-одноліток Денис бавились на вулиці.
такі контактні. Ну, село, ви бачите, діти, от літом вони тут гуляють. У нас тут тихо, хорошо. Ходять от тут в Шелковицю діти. Ну, далеко нікуди. От бабушка тут через дом живе, до бабушки, і от тут вони можуть вийти. Коли надвечір діти не повернулись додому, батьки кинулись на пошуки і знайшли малечу у воді за кілька метрів від будинку. Батьки помітили їх. І батьки їх витягнули з річки. І з залками на вас. Медики запевняють, на місце прибули за 17 хвилин після виклику. Працювало три бригади. Ми побачили троє дітей. Двоє дітей лежало на полу, один ребенок знаходився на руках папи. Діти перебували в стані клінічної смерті. Майже годину лікарі намагались реанімувати постраждалих. Та марно. Шанси врятувати малечу були б більші, якби дорослі надали першу допомогу, не чекаючи медиків. Зразу приступили б до серцево-судинної реанімації, то процентів на те, щоб дітей відновили, було гораздо більше. Неизвестно, сколько люди находили, сколько дети находились в водоеме по времени, мы этого не знаем. Но если логаритм действий делать правильно, то шансы бы были. Сусіди кажуть, сім'ї, у яких зростали діти, благополучні. Все главное, что папа всегда говорит, тебе туда не ходите, на воду не ходите, в бедро наливает воды, замерзает, показывает, что такое. Ну, интерес у дітей, наверное. Вообще очень смотрят за дітьми. Я не знаю, как это получилось. Жителі села в жалобі. Наразі всі обставини трагедії з'ясовують у поліції. А рятувальники вкотре попереджають не виходити на кригу. Вона зараз тонка і вкрай небезпечна. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запорізька область. У Черкасах термінового ремонту потребує унікальна будівля архітектора Городецького. Майстер звів її ще на початку 20-го століття для Черкаської жіночої гімназії. Втім, за 100 років історичну споруду не внесли до реєстру архітектурних пам'яток. Зараз у ній функціонує центр дитячої та юнацької творчості, тож власних грошей у закладу на ремонт немає. Мій колега Станіслав Кухарчук знає більше про руйнацію пам'ятки. Вона могла б стати туристичною окрасою Черкас, але стоїть сірою примарою в самому центрі міста. Її звели 115 років тому за проєктом архітектора Владислава Городецького і розмістили тут жіночу гімназію. За радянських часів тут була школа та палац піонерів. Нині ж міський центр дитячої та юнацької творчості, де навчається майже 3000 дітей. Заступник директора центру вмикає світло в танцювальній залі. Через прохудлий дах її просто заливають дощі. Чи не щороку адміністрація з батьками вихованців проводить косметичні ремонти. На більше просто не вистачає коштів. Нещодавно зроблений ремонт. Після того, як була вода, затекло, тут була проводка, стіна, повністю все відновили. Ви бачите, знову ж... У нас підтікає стеля. І така ситуація майже в усіх кабінетах. Капітального ремонту в старовинній будівлі не проводили майже 30 років. Самотужки оплатити його центр не може. 3 роки тому місто зголосилось розпочати роботи. Та поки що виготовили тільки проєктну документацію. Вже 1,5 року триває експертиза. Є кошторисна документація, вона на 30 мільйонів, 30 мільйонів 400 тисяч, по-моєму. Але це було станом на минулий рік. Тому... Вже треба брати індекс інфляції. Та більше зволікати не можна, кажуть в адміністрації центру. Разом із дахом у будівлі почав сипатись і фасад. А будівля хоч і не занесена в реєстр архітектурних пам'яток, але має культурну цінність, переконані краєзнавці. Саме на цій споруді автор столичного будинку з химерами Владислав Городецький почав відточувати свій індивідуальний стиль. Це стиль модерн, хоча там є елементи класицизму. Ну, а як головне, що він використав якраз там цемент як орнаментальний декоративний матеріал. Чого до нього раніше не додумувалися робити. У міському департаменті освіти, якому належить будівля, запевняють, у проєкті реконструкції врахована історична і культурна особливості будівлі. Тому так довго й затягується експертиза.
Будівля історична, і треба там залишити всі ті колони, всі ті вензеля, всі якби архітектуру покрівлі. Вікна, звичайно, що ж не можна в історичну будівлю там пластиковим вікнами забити і, да, і сказати, от як класно все. Ні, все зважається на все, і якби хотілося, щоб якби дійсно це було якісно. Та от чи потягне міський бюджет 30 мільйонів гривень на реалізацію проекту? Чиновники не впевнені. Після завершення експертизи на історичну будівлю чекає ще шлях пошуку коштів на її порятунок. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаси. Канабісу на 2 мільйони гривень знайшли під час одного з рейдів столичні правоохоронці. На території приватного сектору на Київщині поліцейські перевіряли оперативну інформацію про збут наркотиків. Під час обшуку в оселі 42-річного місцевого жителя знайшли 7 12-кілограмових пакетів із марихуаною. Чоловік визнав, що зберігав зілля для власного вжитку і на продаж. Усе вилучене віддали на експертизу. За цінами чорного ринку, вартість вилученого становить близько 2 мільйонів гривень. Фігуранта затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 – це незаконне зберігання та збут наркотиків Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Далі повідомлення з-за кордону. Турецька армія стягує бронетехніку до сирійського кордону. Анкара заявляє, вживатиме рішучих дій, якщо війська Асада не припинять наступ в Ідлібі. За словами міністра оборони Туреччини, в такий спосіб країна прагне запобігти міграції та гуманітарній катастрофі, оскільки через бойові дії зростає потік біженців. Майже 5 тисяч людей втекли з Казахстану через міжетнічні сутички. Заворушення трапилися у прикордонній з Киргизстаном Жамбильській області на півдні Казахстану. Там мешкає громада Дунган, етносу китайського походження, який переселився на ці терени у першій половині 19 століття. Отже, минулої п'ятниці побутовий конфлікт на дорозі перейшов у міжетнічну площину. Увечері того ж дня до села Масанчі приїхали етнічні казахи і влаштували там масову бійку, погроми та підпали. Унаслідок баталії загинули 10 людей і ще майже півсотні поранені. Влада оголосила надзвичайну ситуацію в регіоні та відкрила кримінальні провадження проти 300 учасників заворушень. Серед утікачів, які перетнули киргизький кордон, переважно жінки з дітьми та літні люди. І, як повідомляють, частина з них уже повернулася назад. Національне питання, вочевидь, стало важливим пунктом політичного порядку денного в Ірландії, адже на парламентських виборах там незвично високий результат показала партія Sinn Féin, що виступає за єдину Ірландію. Рекордної кількості голосів, утім, не вистачить для формування уряду, але чи захочуть інші політичні сили утворити коаліцію з партією, яка має заплямовану репутацію? Про це розкаже Світлана Чернецька. Мері Лу Макдональд – головна переможниця парламентських виборів у Ірландії. Саме під її керівництвом маргінальна партія Sinn Féin обійшла дві потужні політичні сили і набрала найбільше голосів. «Ми самі» означає в перекладі назва партії. І їй прогнозують 24,5%. Відрив від інших партій мізерний, але історичний, адже Sinn Féin має досить суперечливе минуле. Її звинувачують у зв'язках з Ірландською республіканською армією, яка організувала сотні терактів у країні. Крім того, партія виступає за приєднання до країни Північної Ірландії, яка є частиною Британії. Втім, на цих виборах партія позиціонувала себе альтернативою іншим. Це не голоси протесту, це однозначно вибори історичного масштабу. Вони змінюють форму та шаблони ірландської політики. Це не випадковість, це лише початок. Щоправда, спочивати на лаврах Макдональд не доведеться, адже набраних голосів не вистачить для формування уряду. Тому доведеться домовлятися з конкурентами. От лише найбільші партії вже відмовилися від співпраці з націоналістами. Наші принципи та позиція не змінилися, так само, як і принципи Sinn Féin. Вони абсолютно несумісні з нашими, зокрема, в плані економічної моделі та в інших питаннях. Фіана Фойл у перекладі «Солдати удачі» – друга партія за кількістю голосів. І дуже ймовірно, що саме їй вдасться порозумітися із суперниками і сформувати новий уряд. На цих виборах Фіана Фойл обійшла колишніх колег у коаліції політичну силу нинішнього прем'єр-міністра. Фіне Гел, або ж ірландське плем'я,
Росія відстає на 1% і набирає близько 21%. Три партії набрали приблизно однакову кількість голосів і місць у парламенті. Це означає, що сформувати уряд буде доволі складно. Але ми навіть не розглядаємо можливість формування коаліції із Шин Фейн. Лео Вараткару доведеться покинути місце прем'єра. Він був наймолодшим очільником уряду в історії країни та першим відкритим геєм. Вараткар сподівався, що виборці оцінять стабільне зростання економіки в Ірландії та його успіхи на міжнародній арені. Але люди вирішили інакше. Тож тепер країну очікують тижні, а то й місяці коаліційних переговорів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Ну і неполітичні повідомлення. Повний місяць освітив минулої ночі небо над Афінським акрополем. Природне явище зафільмували у грецькій столиці. Спершу місячний диск забарвлюється яскравими червоними відтінками, а потім вже стає яскраво-білим. Такі метаморфози земного супутника – звична справа для лютневої повні. За даними НАСА, нині місяць у перигеї, тобто у найближчій до Землі точці своєї орбіти, і через це здається більшим, ніж завжди. У Венеції стартував щорічний карнавал. Десятки людей в історичних костюмах, барвистих масках і головних уборах вийшли на вулиці. Цьогорічна тема свята – гра, любов та безумство. У програмі концерти, конкурс на найкраще вбрання та традиційний проліт Янгола над площею Сан-Марко. За словами організаторів, цьогоріч туристів у місті на чверть менше. Усе через рекордний потоп, що накрив Венецію торік у листопаді. Щоправда, як раніше повідомляли ЗМІ, інша причина – ще й спалах коронавірусу в Азії. Адже Венеція користується шаленим попитом саме у туристів зі Сходу. Однак навіть попри брак гостей, карнавал розпочався і триватиме 2 тижні до початку Великого посту. Компроміс, який не всім сподобається, у Лос-Анджелесі оголосили володарів Оскарів. І вибір кіноакадеміків розійшовся із прогнозами кінокритиків і зі ставками букмекерів. Чому ж так сталося і що саме стало повною несподіванкою навіть для самих переможців? Дмитро Онопченко про головні підсумки цьогорічної кінопремії. Кілька років поспіль про вибір кіноакадеміків казали, Оскар став надто передбачуваним, а отже і нецікавим. І з цим можна сперечатися, але організатори найпрестижнішої кінопремії світу критику почули, і нинішня церемонія – це мікс несподіванок і цілком очікуваних перемог. Бред Піт, незважаючи на всю свою зовнішню моложавість, вже далеко не хлопчик, йому 56. І зараз час отримати свій перший акторський Оскар. Він і без того надто вже затримався. У тому, що він переможе, навіть сумнівів не було. Отримавши статуетку, Піт зірвав оплески прозорим натяком на обставини імпічменту. А вийшовши до преси, трохи сумно зізнався, взявши цей рубіж, тепер на екранах з'явиться не скоро. Візьме паузу. Я відчуваю відповідальність перед акторською спільнотою. Більш ніж про що-небудь інше, більш ніж бажання піти на друге переможне коло. І тому я у роздумах, гадаю, цей час зникнути ненадовго і повернутися до реального життя. Краща актриса теж абсолютно очікувано. Рене Зельвегер. Її фільм навряд чи збере касу в Україні. А ось для Америки історія Джуді Гарленд, знаменитості, що є уособленням славних днів Голлівуду, якраз те, за що не можна не дати Оскара. Я поки не думала, як Оскар мене змінить. Може, згодом зможу сказати. Трошки звикну до цієї думки. Що для мене найважливіше, так це коли речі, важливі для мене самої, знаходять відгук в інших. Хоакіну Фініксу теж заздалегідь було зрозуміло, що варто готувати переможну промову. Навіть суперники по номінації, а це і Бандерас, і Ді Капріо, згодні. Те, що одну з найпрестижніших статуеток Оскара за найкращу чоловічу роль отримав саме Джокер, і заслужено, і справедливо. Але до цих очікуваних багатьма і цілком передбачуваних моментів додався якраз і момент неочікуваності, рішення щодо яких у соцмережах сьогодні будуть сперечатися до хрипоти. Чому у ірландця Мартіна Скорцезе було чи не найбільше номінацій, а премії жодної? Чому у Джокера тільки 2 статуетки, хоча б прогнози були переможні, і у кінотеатрах фільм зібрав більше $1 мільярда? Кінофанати вже розділилися і на 2 табори, почувши, що разом із ще 3 статуетками Оскара за кращий фільм. І це вперше в історії, коли у цій номінації перемагає стрічка іноземною мовою, отримали корейці, автори фільму «Паразит». Багато хто тепер сумуватиме і за обділеним нагородами 1917-м, і шкодуватимуть, що цей приз не отримав Тарантіно за одного разу в Голлівуді. І що робити з прогнозами букмекерів, які до цього не часто помилялися?
Робити прогнози – справа невдячна, адже «Оскар» змінюється і кіноакадемія змінюється. Останнім часом запросили багато новачків для того, щоб ця нова кров розбавила стару кіноеліту. Ну, а з іншого боку є проблема. Рейтинги телевізійної трансляції рік від року падають. І саме тому тих, хто голосує, переконливо просять керуватися не тільки власним смаком, але і інтересами глядача. Тобто підтримувати ті фільми, які самі люди хотіли би бачити переможцями. Але останнім часом є парадокс, є проблема. Касові збори, як тут в Америці кажуть, кешбокс і справжнє мистецтво – це завжди різні речі. І тому сьогоднішній вибір – вимушений компроміс між бажанням поєднувати непоєднуване. Нагороджувати фільми, які ніколи не будуть касовими, і водночас не втратити головне – глядачів. А для цього відзначати фільми і акторів, яким самі люди із задоволенням присудили б Оскара. З Лос-Анджелеса Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». І це було останнє повідомлення випуску. Він завершений, але не забувайте, рівно о 20-й мої колеги готують для вас випуск подробиць. Не пропустіть, я прощаюся з вами. На все добре.